Софії також з початком дружимо. Є можливість закидати попсика, не даруйте подарунки. Микань, дякую, гарно. Вікусінька, дякую, сонечко, за підтримку. Зараз одну секундочку, позакріпляю всіх. Софійку забирайте, Юрчик, ого-го-го, капець, дякую, дуже гарно. Ось Юра модератор, він перевіряє підписки, тому його забирайте до себе, друзі, тому що може піти і дивитися підписочки на скриньку на наших три топчики. Так, Алас, дякую, дуже гарно. Андрюшка, Адак, thank you so much. За дві хвилинки відкривається мій боксик. Якщо є можливість, можете виставляти свої бокси ви. Бонечка, дякую, гарно. Боксики набагато краще підписки йдуть. На закріплення гарні підписки йдуть і на тих, хто знаходиться в топчиках. Тому топів мені також не ображайте всіх і кожного забирайте в друзі. Сашка дуже сильно підтримує нашу команду. Тому якщо є можливість, нам дуже сильно потрібні палички, браслетки. От якщо бачите людиночку з паличками, браслетиками, то дружіть. Дружіть, кружіть, як то кажуть. Так, що у нас там хвилинка 40, тут є підписка, молодці. Микан, дякую, дуже гарно. Микана на чатиком заберіть до себе, друзі. Андрюшка, дякую, гарно. Таміла, дякую. Так, зараз, одну секундочку, народ, нічого не бачу, хочу дещо глянути, бо я бачу, що Саша підписки немає, пише ім'я, не підписується, обманює, вимкнути, заблокувати. Пранков, привітики, дякую, дуже гарно за підтримочку. Наталочка, спасіба, зірочка, там Наталочка 100 разів на чатом звітає. Забирайте дівчинку до себе на зем, друзі. Дуже-дуже дякую за підтримочку. Боня, спасіба тобі, Боня, теж там, дивіться, людиночка взаємно підпишеться на всіх і на кожного, 81 підписка, з ним слідкує. Тільки зараз покажу вам, чекайте, одну секундочку, закріплю. Айм, дякую. Дуже гарно за підтримочку. Ось зараз Боню забрали тільки 48 людей, при тому, що Боня взаємний аккаунт, підпишеться на всіх і на кожна. Раджен, thank you so much. Якщо є можливість, закидати скриньки. Скриньки по 100 монетчик, а не забирайте до себе, друзі. Раджнер, thank you so much. Дякую, Боже, ви шалені усі. Всіх топчиків, дружіть, пишіть, чому ніхто не пише у чатику готова. Луар, дякую, гарно. Одна Софія пише готова, яка вже була на закріпленні. Все. Ранджер, thank you so much. Дуже дякую за підтримку. Вам, щоб отримати закріп, треба вступити в нашу команду, забрати топ-1. Автосервіс Прага, топ-2. Ромко, топ-3, Сашко, топ-4, Наталочку. 4 топи забирайте, пишіть в чат готово 4, йдете на закріплення. Одежда, дякую, дуже гарно. Все. І отримуєте закріплення 10-15 друзів. Там на закріплення набагато краще підписки йдуть. Рейнджер, thank you so much. Просто закріплення отримують ті люди, які дійсно мають підписки. Тобто ви закріпи можете забирати, тому що я цих людей перебіряю на наявність підписки на попередні закріплення і на наших топчиків. Тобто, блін, в день можна забирати 250 людей, то довіряєте закріпам. Швидше за все закріпам, ніж тим людям, які просто пишуть імена. Так, швиденько витапуєте з боксика монечки. Боня, дякую, дуже гарно. Заберіть Боню до себе на зем, друзі. Всіх і кожна підписи. Ось, виграла одну монечку. Так, у нас ще одна скринька. 111 монечок, у нас 111 людей від моєї дівчинки. Дівчинку також дружимо. Тоже шалена людиночка. Рейнджер, дякую, дуже гарно. Одежда, дякую за підтримку. Одежду також забирайте у себе на сем, друзі. Якусь дивимося ваші підписки. Має бути підписка на попередні наших топчиків. Боже, Рейнджер, thank you so much. Там людина шалена, чесно. Дякую всім і кожному за підтримку. Так, одежду забирайте, Соні також підписуємо. Так, я не була на закріплення, але на мене підписалося. А, я була на закріплення, на мене підписалося 5 людей. Нічого, тоді збирайте людей в чатку. Раз ви взаємна людина, то пишіть імена, підписуйтесь на тих, хто отримує закріплення, будете отримувати взаємну підписку. Одежда, дякую, дуже гарно за підтримку. Ви були у нас на закріпленні, коли у нас був тільки початок ефірчика. Скажу, коли буду по другому колу кріпити. Є дуже багато людей, які ще закріпа взагалі не мали. Боже, Реджінар, дякую тобі, дуже гарно. Ти шалений, спасібочки. Наталочку також початком заберіть до себе, друзі. Хто має можливість закидати боксика? У нас Віталік на закріпленні, тому дружіть Віталіка. Віталік має підписки. Забрали Віталіка, забрали топи, написали чатку, готово. Вам треба забрати 4 топчика, щоб отримати закріплення. Це дуже мало. І на закріпленні ви отримаєте плюс 10-15 підписок. Забрали Віталіка 4 день, написав початку готово 4, отримав закріплення. Рейчнер, дякую, дуже гарно. Аліса також початком дружимо. Дідчот, привітки. Сонечку також початком забираємо. За 3 хвилинки у вас відкривається боксик, тому дружимо скриньку. Скриньки 111 монечок на 111 людей. Ваш 435. Цієї скриньки дуже... Нас дуже мало лайків, чесно. Дем'ян, дякую, дуже гарно. Заберіть Дем'яна до себе на зем, друзі. Дуже мало лайків. Я не знаю, чого, ну. Не всі хочуть тапати. Ну добре, тоді закріпляю тих, хто внизу світиться з лайками. Ту-ту-ту, ось, молодці, бачите, коли підписуєтесь на топчики, робіть ось такий жест. Ви позначаєте людей в чатку, і вони тоді будуть забирати вас прямо на ефірчику до себе на зем, друзі. Бачите, Дам'ян, напевно, знає, як набирати собі друзів. От забрав топ-1, позначу, на то він і взаємну підписку дає. Там людиночка взаємно підпишеться на всіх і на кожного. Тому забираєте перше місце автосервіс Прагу, друге Ромко, третє Наталочку, четверте Сашку, пишете в чатку, готово 4, йдете на закріплення. Марі, дякую, гарно. Там уже 3 боксика є, тому поки що боксики не виставляйте. 3 скриньки там є. Ця скринька стоїть 2 хвилинки і 2 боксики по
полетіло там на 5 хвилин. Шкода буде, якщо повідкривається одночасно. Дам'ян, дякую дуже гарно. Заберіть, будь ласка, Дам'ян до себе на себе, друзі. Діаночку, дружимо. Всіх і кожного підписуйте. Натискаєте на боксика на червону кнопку, після того робите лайки. Потім ще раз натискаєте на боксика, у вас йде таймер. І по таймеру витакуєте собі монечки. Якщо ви готові йти на закріп, то пишіть слово готово. Все право забрала, підписа, підписала. Рейнджер, thank you so much. Блін, язик запутується з вашими ніками. Дуже дякую за підтримку. Спасибі. Зараз одну секундочку. Дякую дуже гарно за тофу, Наталочка. Діаночку також заберете. Ви коли пишете в чатку готово, має бути оранжеве сердечко. Бейбі лайк, у вас немає сердечка. Так, Зевіч, дивимося ваші підписки. Має бути підписка на наших топчиків. Всі підписки я перевіряю. Тому на закріп є підписки. Хто забрав закріплення топчики, пишете в чатку готово, йдете на наступне закріплення. За хвилинку 30 відкриється боксик. У вас є 3 боксика. Тому максимально дружіть всіх і кожного, хто старається для вас монеточки закинути. Тому що ви так за ефір можете заробити дуже велику кількість монет, якщо заберете всіх і кожного. Так, зараз одну секундочку. Хто забрав 9 наших топів, пишіть в чатку готово. По, дякую, гарно. Боня, thank you so much. Боню також на чатиком дружимо, кружимо, підписуємося один на одна. Руся, дякую, дуже гарно. Руса, забирайте. Бейбі, thank you so much. Боже, ви там шалені всі зараз. Одну секундочку. Одну секундочку. Мері також на чатку забирайте у себе на себе, друзі. У вас є, щоб ви собі розуміли, 5 топчиків. Хто забрав 5 людей, пишіть в чатку готово 5. Мері, дякую, дуже гарно. Забирайте Мері до себе на себе, друзі. Так. Всі ваші подарунки погубили. Чесно, Володимир, спасибі. Діаночку також на чатиком дружимо. У вас зараз боксик відкривається. Боксик 111 монеток на 111 людей. Лулу Фоксі, дякую, гарно. Натискайте на боксик, обов'язково натискайте на червону кнопку. Вау, Руш, привіт, таке сонце. Дякую тобі дуже гарно за підтримку. Забирайте, будь ласка, закріпчик до себе на зем, друзі. Всіх і кожного, дружіть, особливо ті, хто злітають. Вау, іди. Блін, Володимир, не встигла мене вжалити. Дуже дякую за підтримку. Спасібочки. Дякую. Боже, спроба номер один невдачна. Андрюша, дякую, гарно. Андрія, також на чатку ми забираєте у себе, друзі. Так, Ранджер, thank you so much. Так, я ще вам Володю закріпляю, ви його забираєте у себе на зем, друзі. Ви бачили там шалена людиночка. Так, 5 секундочок, ви тапуєте з боксика монетки. Ось так тапуєте, поки вам не попадуться монетки. Ренджер, thank you, дякую дуже гарно всім і кожному. Андрюшика також забирайте у себе на зем, друзі. Все, повитапували собі монеточки і ідеальненько. Так, Андрюшика також підписуємо. 111 монеток від Боні. Давайте заберемо Боню до себе, друзі. Поки Боні не буде 100 друзів, я закріплення робити не буду. Рош, thank you so much. Що? А на якому ми місці? В рейтингу? Там, блін, там 3 рейтинги, ви що? Діанку забирайте у себе, друзі. Ви можете натиснути тут. В загальному на 71-му. В популярних на 5-му місці. Боже, Ренджер, thank you so much. Андрюшика також забирайте у себе, друзі. За хвилинку відкриється боксик. Боксик від взаємної людини. Боня підпише всіх і кожна без відписочки. Андрюха, дякую, дуже гарно. Андрюшика також начатком дружимо. Як тільки дарувальника боксика буде 100 друзів, я почну робити закріплення. Сашко, спасібочки, Сашко, з паличками забирайте. Боню, дружимо. Боже, ви там всі шалені. Забирайте всіх, кого я виставляю для вас на закріплення. Дімавки, дуже вам дякую за підтримку. Тому що ця людина може прийти до вас і підтримати вашу 100 разів краще, ніж підтримує мене. Боня, дякую. Ви бачите там, як Боня активніше. Від Боні боксик. Як тільки у Боні у нас буде 100 друзів, я почну знову робити закріплення. Дивіться, в скриньках монетки для вас безкоштовні. Боня, Андрюшка, дякую, дуже гарно. Натискаєте на скриньку? І натискаєте ось тут на червону кнопочку. Зараз покажу. Ось так. Юрчик, дякую, гарно. Юру також на чатку забирайте себе, друзі. Після того 15 секундчик просто б'єте лайки. Там довго не треба і багато також не потрібно, щоб TikTok бачив, що ви існуєте людиночка. Дякую, гарно. Ваймеджер, дякую. І боже, якщо ви дивіться, Володя, ти все намагаєшся мене вжалити чи що? Дякую, дуже гарно. Ти хоча б я з щокою напухшою сиділа. Руш, дякую за утенькі тобі за підтримку. Забирайте всіх і кожного до себе на зем, друзі. Я не знаю, вони напевно ні, Сашка. Ти вже напевно закинув 40 цих паличок. Від тебе вже напевно не рахується. Так, 27 секундочок, тапаєте по таймеру, витапаєте монетки. Хамед, дякую. Руш, ти що? Дякую, мій золотенький. Ай, ти булочка моя, дякую тобі за троянушки. Сюзанна, thank you so much. Най, заберіть до себе на зем. Всіх і кожного підписуйте сюди на одного. За 10 секундочок у вас відкривається боксик, тому не протикайте скриньку. І наступна скринька також буде дуже-дуже мало там стояти. Мені здається, хвилинка, не більше. Боня, дякую, дуже гарно. Дружіть Боню, Боня взагалі молодець. Там людиночка взаємна, підписується на всіх і на кожного без відписочки. 18 секундочок, ще один боксик. Народ, 102 монечки на 7 людей. Забирайте, будь ласка, Рейнджера до себе на зем, друзі. Боня, дякую, дуже гарно. Одежду дружимо, кружимо, всіх і кожного підписується. Швиденько там боксик, народ, там тільки 7 з вас отримують монетки. 7 людей заберуть монетки. У вас 770 людей. Якщо є можливість, закинути
видати наступний боксик. Уже зараз, тому не чекайте на 3 хвилинки. Ви вистаряєте скриньки, тоді на вас будуть підписуватись люди. Андрюшка, дякую, дуже гарно. О, перше місце, підписка є, народ, перше місце, підписку має. Друге місце, 21 монетка, підписки немає, до побачення. Хто забирає монетки без підписки, будемо вимикати. Юлечка, дякую, дуже гарно. 18 монеточок, підписка є, Максим, вітаю. Я Маша, Маша, підписки немає, заблокувати, підтвердити. Маша, це був твій останній ефір зі мною. Гуляємо. Якщо є можливість, закидати боксики. Боксики називаємо по 100 монеточок. 100 монеточок на 3 хвилинки на 50 людей можете ставити. Тоді на вас будуть підписуватись люди. Чи тиньки самач. Хто бажає отримати закріп, забирайте наших топчики, пишете в чатку готовий, дайте на закріплення. Підписка має бути на топ-1 автосервіс, 2 Ромко, 3 Волод, 4 Роша, потім 5 у нас Сашка, і 6 у нас Боня, 7 Рейндж, і 8 Юлечка. Забрали 8 топів, написали в чатку готовий, 8 отримали закріплення чатком. Юлечка, дякую, гарно. Лінуся також на чатком дружим. Ставлю скриньку, ставте, не пишіть, а ставте. Бо то лише от можуть перебити, а можу я поставити боксик. Будете довго думати, онлайн впаде. Впаде онлайн, вже не такі гарні підписки будете. Так, Вікоська, було на закріпі. Хто не був на закріплення, пишіть в чатку, готово, не був на закріп, готово, треба закріпити, якщо у вас підписка на наших 8 топчиків. Дякую, гарно, FG, спасібочки, одіжду також начатком дружимо. Так, народ, без боксика падаємо, впадемо, потім є скринька, 152 монетки, ви що? Боже, Рейнджер, дякую, дуже гарно. Ти ви що? Там скринька така гарна. Забирайте закріп. Хто забрав закріп, пишіть в чатку готово. Маракі, дякую, дуже гарно. Thank you so much. Маракі, забирайте. Володимира, дружимо. Боксик, будь ласка, підписуємо. Хто забрав 8 топчиків? Народ, на закріп зараз підписалося 3 людини. Якщо ви закріпи не забираєте, закріп роботи не буде часу. Боже, Маракі, thank you so much. Поліщук, дякую, Саночка, закрили ці ліжки трансляції. Супер. Нас ще лишилося закрити сім'ю і все. І цілі позакривані. Поліщук, дякую тобі, дуже гарно. Забирайте ще Поліщука до себе на землю, друзі. Він шалений, він зайшов із сертишками, все, що хоче. Він також частенько з нами, дружимо, кружимо. Боже, там помінялися топи, там помінялися топи місцями. Перше місце в нас має Володя, друге сервіс Прага, третій Руш, четверте Сашка, п'яте Поліщук, шосте Юра, сьоме Боня, восьме Речнер і дев'яте у нас Андрюшка. 9 топчиків забирайте себе, друзі. Поліщук, Боже, автосервіс Прага, бум! Дякую, дякую, вау, Андрюха. Боже, Реджинер, thank you so much. Прага, ну ви даєте. Руш, thank you so much. Дякую, золотий, за підтримку. Всіх і кожна на чатку забирайте себе, несем, друзі. Там за хвилинку 40 відкриється боксик. Ото скинулися всі по сердечку. Там ще трошечки, цілічки будуть закриті. Так, у вас боксик стоїть, забирайте тривальника боксика до себе, друзі. Там скринька велика, ви бачили, 152 монетки на 3 людини. Народ, тільки 3 людини з вас заберуть монетки. З попереднього боксика людинка, яка забрала, там було на 7 людей, то перша людина забрала аж 23 монети. Там зараз скринька на 3 людини. Максимальна підписка, ви що? Ото бокси вам закидують, ото скриньки, ото діляться монетками на скриньку і на червону кнопочку. Обов'язково після того трошечки лайкосики зробіть. Андрюшка, дякую, гарно. Потім шарить на скриньку, витапуйте монетки. Там є дуже гарні шанси забрати монетки, чесно. Просто робіть все, як я кажу, може пощастити, а може і ні. Ви від того нічого не втратите. Чеболь, дякую, гарно. Рейджнер, дякую за підтримочку. Там шалена людина, чесно. Пантера, дякую, гарно. Пантеру також начатком дружимо. Всіх і кожного підписуйте. Натискаєте на боксика на червону кнопку, це означає, що ви підписались. Після того просто б'єте лайки. Спробуйте, вдруг пощастить. Блін, 20 чи 30 чи 40 монет нікому там не позаважає, повірте мені. Андрюшка, дякую, гарно. Андрюшка також начатком дружимо. Всіх і кожна підписати. Даринка, Боня, дякую. Ну там тільки 3 людинки з вас отримують монетки, у вас 220 людей. Це мало. Дариночка, бумчики. Дякую, Саночка. Забирайте Даринку до себе на сем, друзі. Шаленюча дівчулька, краще тулька. Дякую за сердечко. Все, народ, швиденько на скриньку, і у вас іде таймер. І 10 секундочок тапаєте нон-стопиком. Тільки гляньте, чи у вас іде правильний час. Санька, дуже тобі дякую, золотий. Сашика також на чатком дружим. Хто забрав наших 8 топів, пишете чатку, готовий 8, дайте на закріплення. Тобто у вас підписка має бути від топчика номер 1 до топа номер 9. Вибачайте, 9 людей забираєте, пишете чатку, готовий день. Швиденько пробуйте свою удачу. Ось так тапатулькаєте нон-стопиком. 152 монет. Монетки на 3 людини, я в шокові. Це ж вам такі гарні боксики ставлять. Тільки якщо ви ставите такі боксики, то ставте на велику кількість людей. Домовилися, щоб прям от прям максимальненько. Так, перше місце, 80 монеток. Підписка є. Народ, Марик підписку має. 80 монет людиночка забрала, підписка є. Так, Карло, підписки немає, вимкнути, заблокувати. І третє місце, Паула, підписки немає, то побачить. Ну, перше місце людина забрала, 80 монеток, підписки є. Кажу вам, як є. Рейнджер, дякую дуже гарно за підтримку. Ще одна скринька, тут уже 105 монеток. На 80 людей. Ілліна, дякую дуже гарно за підтримку. Бачите, людочка.